Ще за кожним деревом може хтось сидіти. Ви. Все може бути. Зачищайте второй блиндаж. Дайте барана. Та плюс 2 барана. Про цю справу я скажу вам наступне. Такої підтримки дій штурмовиків, як заплановано зараз, ніколи ще в історії бригади не було. Ми викладемося на 150%, але остаточну крапку, остаточну риску проведете, безумовно, ви. Завжди ми плануємо нові операції. Брали 3, 5, 7 діб, потім проводимо чергову і так далі. Я вважаю, що тут треба дивитися буде на динаміку. Вона може бути ніяка, вона може бути хороша і вона може бути Оцю і оцю ж посадку, правильно ви хочете, щоб ми забрали? Оце от здесь 50 вивців стоїть. Ми наступаємо в меншості, утримуючи ділянку, яку утримувати складно. Якщо я цей резерв перекину сюди, то бригада повинна розуміти, що якщо тут буде, у мене нікого туди посилати, підлавлювати ці всі групи. Час операція повністю готова ризикувати. Я переконаний, що жодних наступальних дій противника не буде на цей час. Плюс. Вся проблема буде тільки в цьому мінуванні. Все решта просто. Ми залетимо 300 метрів, це пряма дорога, вони просто набрали швидкості і залетіли. Нам безпечніше буде робити сюди. Оттуда взагалі без проблем. Отут по низині ми можемо сміло робити ще один логістичний маршрут. На 150 метрів небезпечної ділянки. Це від гори до лісу. А зазвичай у нас пару кілометрів. А тут ти все внизу їдеш схований. І завтра ми відкатаємо повністю з піхотою. Післязавтра піхота день відпочиває, перевіряє снарягу і в ніч грузиться. І ще, так. Тепер за роботу, браття. Так, давайте, альфа право. Десант броня! Десант броня! Біжу! Перед тим, як апарат відкриється, перші два цинкують нахуй, і все, що робиться, блядь, впереді і під ногами. Бачиш, що може МК приїхати, каже, давай вперед, давай, рух, він хуяри, там ламати дерева нахуй. Альфа закріпили, Чекір закріпився, 4-5-0, або хаос, або Аллах Акбар, блядь, коротше. Ми ще це на хаті обговорюємо. Давайте, все, работаємо, тому що... Макс Про с тралом 330 метров проходит за 40 секунд, утром сегодня засекали. Ну, из плюсов, что у нас 2 Max Pro, даже при поломке одного там какой-то нештатной ситуации, Плюс еще одна машина. РПГ, блядь, її ніхуя не сделает. Ну, типа, самое главное, это туда заехать, блядь, высадить пехоту, делать свою задачу. Там все будут чеки в бомбоне, Макс Про это предосторожность, чтобы все было четко. Едем просто по прямой, тут есть дорога. И дальше въезжаем, друг сейчас каждому объяснит, что, как, что делать, кто куда, на какие рубежи становится. Все, танки почали рухати. Ну вот уже не представляю, как они уступом сейчас будет. Треба буде зменшити дистанцію між ними. Щоб вони їхали впритик почти. Потому что он тогда никаким уступом не пойдет, да, он не поймет, где это. Так, він не пойме, де уступ його. Да. Вот их задача, вот где-то там начинается минное поле перед срезом. Он его проходит, останавливается. Вони мають впертися в посадку і виїхати і розвернутися. Це реальна дистанція? Да, 270, а там 330. Трошки менше дистанція. На штурмі будеш так показувати? Мам, я в танці. И в двух напрямках, ну, тебе надо решаться. Ну да. Ти должен визначити, який ти напрямок бачиш як більш загрозливий. Это формуючая операция. Перед тем, как начинать, вообще планировалось 2 удара и через и маневра. Но
В данный момент как бы планируется через обозначить удар, а наносить удар. Да, наносить удари. Єдине питання, наші засоби зможуть на двох напрямках Перекривати в піхоту. принципі, 2 батальйони плюс бригадна. Я думаю, Так, оп, охуєнно. Все, не трогай. Охуєнно. Сука, пизда. Єсть! Красавчики. Ціль знищено. Молодці, згортаємо, всі прийняли прийом. Виключаю живлення. Плюс-плюс, згортаємося. Задача не складна, але й непроста. Вогнева підготовка артилерії буде постійно. Передній край вплоть до того, поки сюди не з'їдуть танки. День перший це вийти на перше велике реброне. Це задача мінімум. Якщо ми до 4 ранку не затягуємось, то ми просто починаємо там умовно в 4:30 штурм і 5:30 відповідно штурм ще плюс. Дивіться, якщо піхота тут наражається на якийсь опір такий, який не може подолати, ми тоді огнем просто противника вбиваємо і виганяємо, і тоді піхота йде за вогнем засобів і все. зверніть увагу на поповнення боєприпасу. Тому що стільки, скільки вам прийдеться разів возити, ніколи такого насправді не було. Да? У нас може бути колапс, просто ми можемо мати, але, блядь, ніхуя не вистрілити. Це можливо, чому ППО? Смотри. Біля машини? Глянь, там, ну, блядь, туди теж наставлять, заїбетеся. Скільки? 10. Расход БК будет ебанутый. Просто ебанутый. Такого расхода БК у нас за 2,5 года не было. Это радует. Реально радует. Там ривок метрів 100-150. Якщо це ривок метрів 300, то ви тут не туди біжите. Що, братья, починайте. Друзі, почали рух. Ми йдемо справа від посадки. Посадка по ліву руку. Ну що, панове, прийшов час зробити їм больно. В будь-якому разі наступати значно краще, ніж оборонятися. Пострел! Плюс-плюс, 3 вогонь. Ми починаємо літати. Починає їхати перша 2 одиниці Макс Про, танкова пара і ТРМ-113. Готові? І ми всі виведіть на большой екран, щоб командир мог спостерігати. Запроси, с вторым танком проблемы. Второго. Не стреляй, пиздец. Ой, хорошо. Тоже, чтобы блин, Давайте.
поднимайтесь, танки, если пустые, давайте. Четко прописана команда с первого ШБ, да, задымлять выход машины. Да, с первого. Нам их отфивить скорее надо просто задымлять. Маневр выполнили охуенно, дымы скинули охуенно, танки отработали охуенно, Макс Про отработала охуенно, М-ки отработали охуенно. Маневр на 5, блядь. Реально 5 с плюсом. Давай. Молодцы. Давайте, брат. Противник дал команду открывать огонь через команду. Десант, земля! Десант, земля! Все працює. Буду давати короткі доповіді, там раз на годину або по фазам. Да. Разбегаемся! Иди! Це пизда. Ой, правый фланг крой. Та ёбаний в рот. Пидоры начинают по зоне высадки ебашить. Давайте, пацаны, бежим нахуй, блядь! Війна нахуй! Сука! Ага, вот тут у него точка с водяным засобом, да? Получается, да? Це там стол, виходить. Не біжіть всі сюди, блядь, тіпи нахуй! Розсосалися трохи, блядь! Перед вами. Возможно, замечаю. Захуя пидоров. Сейчас будут туда работать. Плюс, прийняв. Чего вы ждете? Лови аптечку, долбоёб. Що, іще, блядь? Ёбаный рот. Я понял, плюс! Вони зараз чистять 30-й квадрат. Все, красавцы, просто красавцы. На нахуй, чёрт. Точно, возможно 200. А 200 по-любому в протеке уже 200 точно. Мне больше интересно, какая дистанция откуда идут. Дистанция и откуда идут? 5 метров идут. 5 метров дистанция? То вот они вот так говорят, окопом нахуй. Там нам тут я много, я не понимаю. Ты что, гонишь? Они прям подобрали. Да вот там, тут там, да, 2 метра. Откуда они взялись? Дай, отдай, берлоги, прием. Слышь, война идет, ты встал нахуй! Потому что эти сказали, на тебя выйдут! На, сука! Скажи -2. Дівочки, не світься, то перебивайте один одного. Один сказав, нехай другий скаже. Слышь, ты еблан, блядь! Ебаный, завали, сука, а то сейчас приду сам тебе его закрою, пидорас. Я тебе жду, давай, я тебе жду, шляпа. Давай, іди до мене, сучка, я тебе жду, блядь. Камон, поняв? Да, Це може бути бліндаж. може бути. Роз'їбіть нахуй ту укропну лінію, блядь! Два кулеметника не съебались, да, с яйцами. Четыре! Давай насыпай туда нахуй, насыпай! Хватит. Ми закріпились, як прийняв. Закріпились. Займите, снимите укрытие, сейчас будем работать туда, куда ты попросил. Мина! Пострел! Отлично, опер еще давай, получай. Є влучання, парні, давайте ще одну. Пострел! Цель, блядь, вообще, сука.
Для вас супер ответственность, не пропустить резервы. Команда доведена, і я з ними комунікації якраз прибрав. Два підера йдуть. Це де? Це далеко, це Вони зйомуються? Ні, до нас ідуть. Тоді двоє к нам поїдуть. Пидоров бачу двух пидоров. Пробегают как раз это укрытие. Плюс-плюс. Просто туди, правда? Да, тільки старайся в глибину туди влучити. Прям туди. Єр, відпрацювали. Считайте барана. Підор. Це плюс 2 барана, плюс 3 барана. Ще одного знайшов. 200-го. Ну що? В ямі. Все под контролем, все под контролем. Готовий. По пидорам! Мы сразу же еще раз разносим до разведки, нормально. Переносим и долго. Хуярим пизде, ну честно. Нет, там нормально там прилетает. 300 уже. Ты уже живой. Надо пока уже подвозить. Подвозите? Это день. Мы можем пока. ВПшка Ланцеты, пизда. хуеты, блядь, вся хуйня. Тогда тут логистика будет, все будет хорошо. Балан. А что это по нам, блядь, работает, нахуй, за хуйня? Это кабель или что? Кабли не передавали. Много Или это пион, или что это такое ебало? Это тост. Смотри, блядь. Так, де хто? Він 4 кілометри всю літає. Де крила, де все це? Ми ж його не бачимо. То з Мавіка можна його побачити. Ні, то з Мавіка можна побачити. Так шукають хтось чи ні? На рівні дивізії є у нас передбачення? Ну от, блядь, а откуда ми будемо знати? А звідки інформація про ймовірне застосування? Та що? Понял. По ТОСу что? Крыльев нет в небе. Через полчаса должна спасть ветер и должно быть нормально. Какая у тебя боевая задача? Что тебе стали сделать? Тримать позиции пока что. Вот эту позицию тримать? Да. Нельзя откатываться назад. Там? Да, та ще дохуя надо. Там. Отправки троих для отдыха. Плюс. Что, сделаем рокировку и Так, кто заебался, идите. Да ми лучше, блядь, займемо нормально і відпіздуємось, пацани. Нас, сука, підар десь справа, блядь, сидить, не можемо вичислити його, як прийняв. По левому флангу заходить и зажимать его. Кричіть тому підерасу щось, що він окружен, що йому пізда нам. Спортик, є Томас, ми підтягуємося до вас. Ми вже ззаду них. Тут бліндаж, сюди! Пидор! Кутил нахуй! Дохни, сука! Скажи, чи ми зайняли чи ні? Ні, ще далі. Далі треба. Мінус, ще мінус. Ще чуть-чуть. За добу станом зараз витрат населення міни по бригаді 2435. Всього лотом безперервної роботи. Так. І бачили по чому. Ми вивели У нас 6 гармат з 7 гармат. 7 з підтвердженням за те, що просто вже на емоціях і 2 великі склади БК. Ненормально, ні замаскувалися, ні місця не знайшли, нічого, просто спалились, блядь. І більше горіли за ніч. Техніку нарахував, техніки. Яка кількість артилерії, тим більше є оцінки. В дивізії, скоріше за все, немає. Так, з поганого пост бачили машину, знайшли його місце зосередження. Сьогоднішня зміна була з нашої уваги. Другий штурмовий, відповідно, також сьогодні має прибути підпорядкування мало до 10-ї, явно запізняться. Ні, я задачу по-іншому ставив. Виділити людей в взвод, які вони готували до штурмових дій. У них був один взвод, який вони планували для застосування в своїй смузі. Я хочу саме цей взвод. Ну, тому що він понесе менші втрати, ніж менш підготовлені солдати. З більшим результатом. Перебійте. Краще хай через 5 годин, 6 годин, навіть вночі сьогодні. Але той взвод, який... Ми зараз в городі відразу поставили задати, в мене вже все на цьому. Все, Олімпії возвращалися.
Що ви, їбать, такі грустні, нахуй? Та зарядились нахуй, Давайте, сука, блядь, теж не ну, втикайте, ну, блядь. Давайте, мужчини, блядь. Все, давайте, бінься. За дымом налево, за дымом налево. За димом наліво, коробка, за димом наліво. Хорошо, хорошо, смотри, прошел, есть! Давай, брат, газу, просто газу. Да, блядь, сука, мехвод нахуй, блядь, красава просто, блядь. Давай заходим швидше, блядь! Заходим! Не стійте на місці! Парни, это сейчас возможность, поэтому давайте соберемся, блядь, и сделаем. Да, сюди, давай заскак. Давай, я тримаю! Прикрий мене, я піду рацію заберу. Противника видите, нет? Да! Ні. Давай, короче, Слышь, я сейчас могу на круг Бля, це якісь гандони вообще, нахуй я їх слухаю, блядь. Пішов нахуй, блядь. О, вот это уже по нам. Ай, блядь! Вылазьте, пацаны, нахуй! Пізда. У нас на терминала эвакуация. Плюс. Підер живий. Треба його допитати. Скільки вас здесь, братан? Більше роти. Більше роти? Формуйте одну штурмову групу і будьте готові. Перший міг? Да. Чоловіки, коротше, сказали, що у підарів план зайти по балки. Да. Наше командування сказали, щоб ви робили фаєртіми і робили накат. Танков не видно, ничего не было. Резервов противника не видно, а их волшебная контратака, штурм. Не помечено. Не на помечено не пошло. Жарковато, да? Да. Двое суток лес. Це ще не кінець. Да еще, блядь, Это самая большая посадка, которую мы брали. Посадка, блядь. Ми перекурюємо і з першим ШБ фаєртімами будемо рухатись накатиком. Давай! Да! Так! Откат, блядь, кричи, скажи, хай з прикриттям! Я ж кажу, ёб твою мать! Викидай нахуй все, що лишнє, блядь, все, що... Година! Хуй соси! Єбать! FPV! FPV! Єбать! Сюда, блядь! Сука! Зачищаємо два бліндажа, як прийняв. Давай! Тут 300! Прикривай нас! Простріли його нахуй! Зачищаємо нахуй цей бліндаж! Хто криє? Кидаю гранату. Надо, чтобы вы нам помогли 300-го натащить, как приняли. Плюс. Подъедет, мы сразу выбегаем и помогаем. Давайте, пацаны, быстрее! Давай, бери! Вот. Еще подготовимся в Изюме лично.
Уже без брони. Я твое лицо забуду, блядь, когда ты без брони будешь. До теории, брат. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, що ви тут не просто так. Ви знаєте, що ви найкращі люди цієї країни, ви наші соратники. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Хрест Хоробрих. Служу української нації! Шеврон тиграм, которые ебашились в Стрелковом с пидорами, которые проявили себя дерзко, храбро. Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Служу українській нації! Пані і панове, мав величезну честь сьогодні нагороджувати вас заслуженими нагородами. Слава Україні! Героям слава!